24 травня 24 року, 19 годині 17 хвилин. Національний реєстр рекордів України. Засвідчує встановлення на молодці! Молодці! Я нас усіх вітаю з цим видатним досягненням. Я не буду приховувати того факту, що було дуже важко зробити це. У мене не було жодних сумнівів, що ви це сьогодні зробите. Ви дійсно зробили дуже велику справу. Ви подарували сьогодні величезні позитивні емоції для багатьох людей. Дякую.